У Харкові затримали одного з ідеологів місцевого антимайдану. Чоловіка звати Костянтин Долгов. Міліція закидає йому організацію підпалів. Мова йде про напади на банки. Епізодів було зо два десятки. Спершу налітчики били вікна у фінансових установах, а потім заходилися підпалювати банкомати. У міліції переконані, що Костянтин Долгов – один з активних учасників нападів. Суд відправив його до СІЗО. Якщо провину чоловіка доведуть, йому світить до 10 років колоній. Долгов виявився не звичайним хуліганом, а одним з організаторів проросійських акцій. Был задержан организатор, 34-летний харьковчанин, который обоснованно подозревается в организации и умышленном поджоге банкоматов. Кроме этого, задержаны еще три человека, которые входили в состав этой группы. Он не считает себя виновным. Он предполагает, что его задержали накануне митинга, который должен был состояться 20 числа, в день Пасхи, и считает, что это политический заказ, но это его личное мнение.